8:30 на годинку. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Інтермодальний хаб може з'явитись у Хмельницькому. Про це розповідає радник голови з розвиткової економіки Хмельницької облдержадміністрації Василь Міракін. Каже, цей логістичний вузол буде об'єднувати залізничне, автомобільне та авіасполучення. Якщо сказати коротко, що саме слово означає інтермодальний хаб, це є фактично система об'єднання різних систем логістики. Це є комбінація логістики, ну, тобто транспорту, залізниці, там, авіасполучень, значить, і збір товарів від різних підприємців. І надання послуги цих товарів доставляти від дверей підприємця до дверей фактично споживача цього товару. Це проєкт, де має бути в сукупності фінансування і з точки зору влади, і з точки зору бізнесу, і з точки зору міжнародних іноземних компаній. За словами Василя Міракіна, цей напрямок входить у стратегію розвитку Хмельницької області. То це проект не короткий, тобто це проект, який буде реалізовуватися наступних 5 років. Але вже крок за кроком робиться для реалізації цього проекту. Тобто виділяються якісь кошти для відновлення аеропорта, виділяються кошти автодором для відновлення дороги, і повторюю, що є кошти для того, щоб запрацював індустріальний парк. Ми стаємо тоді площадкою цікавою, куди мають прийти такі величезні компанії, як сьогодні, наприклад, там в Америці працюють, як Amazon чи інші компанії, які хочуть розміщати свої товари і реалізовувати їх не тільки в рамках країни, а назовні і країни. Трендом цьогорічного туристичного сезону в Кам'янці-Подільському стане намисто, повідомляє Лілія Петрук, головний спеціаліст відділу інформаційного забезпечення та зв'язків зі ЗМІ Кам'янець-Подільської міської ради. За її словами, на відкриття сезону 19 квітня організатори закупили 40 тисяч червоних намистин. За годину до початку кожен зможе зробити собі прикрасу і приєднатись до фольклорного флешмобу «Подільське намисто». Прес-секретар повідомляє, ключовими подіями туристичного Кам'янця у 2019 році стануть 235 річчя повітроплавання, 100-річчя урочистої обітниці на вірність Українській Народній Республіці та молодіжна столиця України 2019. Протягом 3 днів офіційного відкриття сезону відбудеться близько сотні заходів та акцій. Slow Art Day або День неспішного мистецтва – всесвітня акція із такою назвою вперше відбудеться у Хмельницькому обласному художньому музеї, розповідає завідувачка науково-експозиційного відділу Марія Фролова. Каже, відвідувачі будуть неквапливо переглядати музейні твори або читатимуть літературу про художників, що представлені у 5 музейних залах. Даний захід ініційовано ще у 2008 році у США, і акція виникла, власне, для того, аби привернути увагу взагалі усіх поціновувачів мистецтва і до експонатів музейних. Цікаве дослідження, до речі, провів нью-йоркський Метрополітен, який встановив, що загально відвідувач, прийшовши до музею, витрачає від 7 до 18 десь секунд, це так приблизно, для перегляду певного твору мистецтва. А всі завжди поспішають, у нікого немає часу затриматися. І, власне, ця акція дає можливість кожному зануритись у мистецтво і максимально себе комфортно відчути у музеї, нікуди не поспішаючи, доторкнутися до світу мистецтва. Екологічно небезпечне місто покажуть в Хмельницькому арт-центрі «Масло». За словами координатора центру Інни Пасєки, у «Маслі» відкривається виставка фото та відеоробіт на екологічну тематику. Вона присвячена українському місту Кам'янськ, яке, за словами співавтора виставки Андрія Рачинського, місцеві жителі називають екологічно небезпечним. Відкриття експозиції відбудеться сьогодні о 18:00. Над цим проектом ми з Данилом Ревковським працювали на протязі року. Вивчали весь Дніпропетровський регіон і зупинились на місті Кам'янська, який до 2016 року називався Дніпродержинськ. Чому саме це місто? Це один із типових постіндустріальних міст з великою екологічною проблемою, з великим відсотком населення. Наразі жителі цього міста просили визначити місто екологічно небезпечним, але цього поки що не зробили. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!